Доброго дня! В ефірі програма «Це вас хвилює». В студії працює Ольга Бережна. Сьогодні до нас в студію завітала дуже активна молодь. Знайомтесь, це Надія Савченко, голова служби фандрейзингу Миколаївського осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Фундація регіональних ініціатив». Та Артур Мінаков, голова освітньої служби Миколаївського осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Фундація регіональних ініціатив». Вітаю вас у нашій студії. Добрий день. Сьогодні хочеться з вами ближче познайомитися також з організацією «Фрі» і проанонсувати та поговорити про заходи, які вже відбулися у нашому місті та які будуть в майбутньому. І спочатку ось хочеться запитати взагалі, що це за організація? Фрі, хто такі фрішники і що вона робить в нашому місті? Так, дуже раді завітати до вас. Хочу наголосити, що Фундація регіональних ініціатив – це саме всеукраїнська молодіжна організація, тобто це об'єднання не лише Миколаївської області, але й всіх регіонів України. Це така організація, яка об'єднує молодіжні ініціативи і спрямована на потужний центр для розвитку лідера, що дуже необхідно у сучасних умовах України. Ми розвиваємо нашу молодь, робимо проекти, які стосуються як проектного менеджменту, так і навчання, туристичні проекти організовуємо. Тобто, що все, що хвилює нашу молодь на сьогодення. Чи в кожному місті є така організація? Я б сказала, майже кожному. Таких осередків 40, якщо я не помиляюсь. Ось, тобто не лише в адміністративному центрі, але й в таких містах, як Умань, це я точно знаю, потім у Одеській області у кількох містах також, крім Одеси, ще є осередки. Тобто розвиваємось, стає дуже потужний центр такий, а хочу також наголосити, що це найбільша громадська організація в Україні. Молодіжна. Так. Артур, у мене таке до вас питання, ось ви голова освітньої служби. Так. Чим ви займаєтесь? Я взагалі покликаний для того, щоб розробляти якісь освітні проекти, де молодь може познайомитися, ну, як з неформальною освітою. Не тільки сидячи в універі на парах, але й дізнатися, як взагалі застосовувати знання, які вони отримують в універі і не тільки в своєму реальному житті. Надія, а ви чим займаєтесь? Я нещодавно стала головою служби фандрейзингу, яка ось нещодавно утворилася в нашому осередку. Дуже цікаве слово – фандрейзингу. Що це? Скажу, що нашою задачею є також залучення ресурсів для наших проєктів, і ця служба саме цим займається. Тобто ми шукаємо партнерів, які будуть нам допомагати в реалізації проєктів. Це і знижки на якісь послуги, або безкоштовне надання послуг. Залучаємо людей, надаємо їм такий піар, вони нам допомогу. Ну, тобто, дуже приємно, що в Україні взагалі і в нашому місці є такі ось організації, які допомагають нам і завжди раді вітати у себе. Метою діяльності «Фрі» є збільшення кількості молодих активістів громадського життя. Скільки ж зараз таких активістів в Миколаївському осередку? Активістів, я б сказала, небагато, але офіційних членів 13. Ще є неофіційні? Як вони правильно називаються? Так, неофіційні – це кандидати наші, які нещодавно, ну як нещодавно, це відносне поняття, це або півроку тому назад, або кілька місяців тому, заповнили анкету до нас. Вони тільки навчаються, тобто ми їх навчаємо, як це робиться, знайомимо зі статутом, тому що в нашій організації є статут, який також бажано розуміти, знати. Ось вони роблять свої проекти, а потім, коли вони вже самі розуміють, що ця організація їм потрібна, що вони зацікавлені, вони, так сказати, їм надається перша ступінь членства, і вони становляться офіційними членами організації. Артур, ось ви є кандидат, так? Так. В громадську організацію. Чим саме вона вас зацікавила? Ну, я
поспілкувався з Софією Дубовою, нашою головою. Вона розповіла про дуже багато цікавих проєктів, які дійсно мене зацікавили, і сказала, що коли я прийду, то в мене буде ще, ну, в мене розшириться коло знайомих, які з якими я зможу проводити різні проекти. Але і на той момент в мене дуже багато було ідей, які я хотів реалізувати. І прийшовши в організацію, я дійсно знайшов друзів і нових людей, які мені зараз допомагають у реалізації деяких ініціатив. Тобто в організацію фрі взагалі фрі не так легко потрапити. Так. Яким повинен бути фрішник? Які, ну, якості в нього повинні бути? По-перше, активним. Активність – це наше все. Тому що ми хочемо братися за все. Ми хочемо все встигати. А вже ж не все так виходить, але як головне бажання. Якщо у цієї людини є бажання бути активним, воно такою буде. Також це відповідальність, розуміння один одного, тобто дружелюбність. От. Учасники організації, це хто? Це студенти, школярі, підприємці, не знаю, яка це молодь, яка це аудиторія? Ну, що можу сказати про такі конкретні рамки? Це з 14 років і десь до 30. Таких ось конкретних, також і після 30 людина може бути в організації, але все ж таки ми зацікавлені на те, щоб членами організації були саме така молодь, як років 18-25. А члени фрі найактивніша молодь в Україні. Ви саме захищаєте інтереси молоді. Які інтереси в нашої миколаївської молоді? Чи спілкуєтесь ви взагалі з нашою миколаївською молоддю? І що вони ось хочуть, які заходи вони хочуть відвідувати і щоб у нас в місті проводились? Так, ми здійснюємо опитування і у нашій групі, і також наживо. Просто гуляємо там по вулиці і цікавимось щось про нашу молодь. Може, нове дізнаємось, буде якась ідея про проєкт, і ми його реалізуємо. Наша молодь в основному цікавить це туризм. Про нього ми також поговоримо сьогодні. Це танці. Що я можу додати? Творчі якісь мистецькі проекти, літературні вечори і наступне. І про це ми зараз і поговоримо, тому що розпочався місяць благодійності від Фрі. Розкажіть про це і як саме буде проходити цей місяць. Місяць благодійності, я б сказала, почався ще трошечки раніше, коли ми почали готуватися до благодійного осіннього балу. Метою самої такої назви «Місяць благодійності від Фрі» є залучення якомога більше коштів, щоб потім на 19 грудня ми На День змогли, Святого Миколая, так, на так? День Святого Миколая, свято, ось, щоб ми у такий чудовий день змогли порадувати діток, які знаходяться у лікарні. Лікарню ми ще вибираємо, тому що все ж таки хочеться порадувати усіх, але будемо намагатися. Тобто ось цей місяць, він як вперше ви проводите ось такі місяці благодійності? Звичайно, Чи ні. ще вони, чи вони вже були? Звичайно, були. Я просто сама у фрі неофіційно як кандидатом була лише з березня цього року. Але я знаю, що кожного місяця, кожного, точніше, року обов'язково такі ось місяці проводяться. Це у рамках цього місяця проводяться благодійні аукціони зустрічей. Це по всій Україні, я б сказала, не тільки у нас у Миколаєві, а також інші проекти, які дозволили би залучити ось ці саме внески благодійні. Розпочався місяць з осіннього балу. Чи ви були учасниками цього балу? Звичайно. Я не був. Чому? Я займався розробкою проєкту свого, про який я розповім трохи пізніше. Тобто, Надія, з тобою ми знову Так. поговоримо так про осінній бал. Де він відбувався в цьому році? Скільки було учасників? Ось такі організаційні питання. О, я можу сказати як новачок, бо це був мій перший осінній бал. Я вперше надягла таку сукню шикарну. Просто дякую моїй одногрупниці, яка допомагала з цим, тому що шукала за тиждень до початку осіннього балу. Ось. Було дуже-дуже круто, тому що я відвідувала не всі репетиції, але коли прийшла на першу, я думала, що прийде там, ну, 5 людин максимум. Ні,
15, 20, 40, 50. Звідки ви беретесь? Ми піарили в основному у Фейсбуці, також були на телебаченні, також там піарили. Але я не розуміла, і це я коли питаю, звідки ви дізнаєтесь, хтось там комусь розповідав через друзів, через якісь там групи у соціальних мережах. Соціальних мережах, так. Ось як бал проходив. У нас були репетиції, які тривали цілий місяць, три рази. Де вони проходили? У головному корпусі Петра Могили, там є такий коридорчик, ми там... Бо я лише чула, що репетиції проходили в досить маленькому приміщенні, що вже учасники і люди, які прийшли ось в НКІ, там, де да. відбувся бал, то вони Ого-го. Трошки вони такі були шоковані, тому що так. там була величезна зала. Дуже. На жаль, да, так, не змогли для репетиції взяти одразу велику залу. Тому репетиції проходили маленькі. Спочатку вона, мені здавалося, також такий от коридор, ну, також не таким малим. Але потім все більше і більше людей залучалося, тому так. Сам бал проходив в корпусі новому НКІ, ось який на Авісі. Там так, шикарна зала, тому дуже-дуже вдячні цьому університету за те, що люди завдяки ось такому дизайну цієї зали змогли відчути атмосферу. Так. Дуже сподобалось. А ось щодо танців. Хто був постановником і скільки взагалі було танців? Тому що я знаю, що захід тривав щось там більше 2,5 годин. Так. З 6 до 10, десь навіть більше. 4 години. Навіть більше, так. Ось танців було дуже багато. Більше про танці, звичайно, про назву цих танців змогла б розказати Софія, так? Софія, на жаль. Так, так. Yeah. Яка проводила ці репетиції, тренувала нас цілий місяць. Ось вона була саме координатором цього. Вона була головним заходу. Хореографом, постановником. Так, так. Цих вона танців. І глава, вона і координатор Софія. Ось. Танці, так, танців вже було багато, я вже це сказала. Взагалі відгуки які, ось цікаво, тому що в цьому році було більше, так, ніж в минулому людей. Я лише що там багато було так. пар, і взагалі які відгуки, що говорили про організацію і про атмосферу. Чесно, дуже круті. І ще хочу додати, що цього року до нашого балу також завітали люди з різних осередків нашої всеукраїнської громадської організації. Це була така фішка, бо все ж таки кожен хоче потрапити на ось такий бал. І ми їм дали таку можливість у рамках проєкту Free Weekend. І ці люди були просто приголомшені, були з Херсона, вони вже збираються робити свій бал, такий же самий, бо це дуже-дуже круто. Тому люди, я думаю, що там навіть ще у нас є чат у Телеграмі, спілкуються, я думаю, що вони також будуть раді відвідати весняний бал, який також планується. Артур, тепер хочеться з вами поспілкуватись, тому що в грудні, саме 2 та 3 грудня, а в Миколаєві відбудеться перша тревел-школа. Так. Така назва вже, знаєте, цікава, інтригуюча. Що це за школа взагалі, де вона буде проходити? Це школа, яка, ну, взагалі, я хочу розповісти трохи про ідеї, звідки з'явилася ця школа. Ну, я в цьому році їздив дуже відвідав дуже багато проєктів, але, ну, більше були по Україні, був в Києві, був в Дніпрі, в Харкові. І повернувся одного разу в універ, і мої одногрупники запитали мене, а де ти знаходиш взагалі ці можливості, ці проєкти, як ти на них потрапляєш? Я кажу, ну, це взагалі дуже легко, і мені це подобається, я трохи їм порозповідав, але вони все одно підходять і запитують, і не користуюся можливостями. І я вирішив, що, ну, а чому ні? Треба ж спробувати зібрати найкращих, ну, зібрати, так сказати, гуру мандрівників, які вже відвідали мільйон таких заходів, які знають, як написати гарне мотиваційне письмо, як взагалі, де знайти цей захід, які бувають різновиди заходів. І не тільки в Україні, але, ну, в основному захід буде покликаний розповідати про можливості за кордоном для молоді. Ну і там щодо тем заходу, то ми будемо розповідати про, перше, це міжнародні можливості для молоді, другою темою буде освітні можливості у США, а також вступ у інші вузи. І найцікавіше це буде
така тема вступ до автостопу. Взагалі, як стопити? Чому не потрібно цього боятися? І в які преференції в цьому, окрім того, що це безкоштовна подорож? І будемо розповідати, ну, спікери і я, про цікаві історії, які з нами трапилися під час подорожі, автостопів. І один зі спікерів, Олександр, він розповість, як він з України доїхав до Китаю за допомогою автостопу. Нічого собі, а хто взагалі ще буде спікерами? Ну, Спікером. ви, я так зрозуміла. Я буду організатором, я трохи розповім про свої історії. А в основному буде спікер Олександр Ткачинський, це голова київського осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації Free. Саме він буде розповідати про автостоп до Китаю і про можливості міжнародні для молоді. Також ще буде Вікторія Кириченко, вона відвідала більше 10 країн і в Європі, і в Азії. Зараз вона в Туреччині знаходиться і розповість ще про це. Її темами буде освітні можливості у США і вступ до інших вузів. А також буде Олег Попов, він з Миколаєва, він відвідав і США, там, де працював в Німеччині, навчався семестр в Польщі, також відвідав дуже багато країн Європи, тому в нього буде дуже багато чого розповісти. Буде цікаво, так? Дуже цікаво. Навіть ми фрішники чекаємо вже цього заходу. Фрішники теж будуть учасниками. Звісно. Такі заходи, такі школи вже десь проводились в Україні? Я не чув про такі школи, тому я саме назвав перша тревел-школа. Ага, зрозуміло. Як можна потрапити чи записатись до цієї школи? Чи там є ще у вас набір? Так, набір буде закінчений завтра, тому ви маєте тільки один день. Для цього потрібно знайти нашу сторінку у Фейсбуці Free і там знайти івент Around the World. І просто заповнити анкету і все, чекати відповіді. І ось таке найцікавіше питання. Це безкоштовно? Це безкоштовно, але буде невеличкий організаційний внесок, який піде на кава-паузи та деякі матеріали для наших учасників. І де це буде Це проходити? буде проходити в нашій національній бібліотеці, в філіалі національної бібліотеці імені Гмирьова. Там є якась година, там наскільки? Це почнеться в суботу о 10-й годині. Ага. 2-3 грудня Так, о о 10-й годині. 10-й годині ранку. Зрозуміло. А що ось такий захід вже проводиться фрішниками сьогодні, пожовкле листя, так? Сьогодні о 16-й годині. Де? У корпусі Петра Могили. У корпусі Петра Могили. Це буде літературник. А, до речі, глядачі, якщо нас зараз дивляться, то вони ще можуть зібратися і туди потрапити, Чуючи. так? Що там буде відбуватися сьогодні о 16-й годині? Так, цей проєкт координує наш кандидат. Це її перший проєкт, який вона взагалі за нього взялась. Тому ми тримаємо кулачки і думаємо, що дуже буде круто. Що буде на цьому проєкті? По-перше, гості будуть розповідати там вірші, свої і не свої, будуть виступати музичні групи. Вже не пам'ятаю всіх назв, але думаю. Я теж чула, що Родзинко буде це виступ музичної групи, які грають там інструмент на акулелі. Укулеле, І так. ще на якомусь так. Взагалі, готувалась, ось вона кандидат, так? Вона ось організувала це. Потім вже голова чи хтось буде оцінювати, і вона може стати вже учасником громадської організації. Все можливо, але я можу на свій досвід сказати, що цього замало, тому що я більше зрозуміла про фундацію оригінальних ініціатив, коли у мене була можливість поїхати і познайомитися з фрішниками з різних осередків, дізнатися досвід, дізнатися історію нашої організації. Це був табір лідер. Так, ми проводимо ще й таборові лідери. Там я дізналася саме такі ось і проблеми організації, і її, так сказати, переваги. І вже після цієї організації я зрозуміла, після цього табору, я зрозуміла, що я хочу бути саме членом цієї організації, а не тільки кандидатом, там, рік-два. Зрозуміла. А Надія, ще хочеться поговорити. У вас так багато заходів, які ви проводите, і про все хочеться знати, і все проанонсувати. Ось скоро День Святого Миколая, і ви організовуєте благодійний аукціон зустрічей. В чому суть цього аукціону? Цей аукціон також координує наш кандидат. І взагалі ця осінь виявилася дуже насиченою. Просто Дуже багато радуюся заходів. також, так, тому що треба бути активними, і ми саме такими є.
Ось, суть цього аукціону є сторінка, група у соціальних мережах, це саме Facebook. Там люди заповнюють анкету, де публікують своє фото та короткий опис. Це може бути і біографія, і, так сказати, на хобі, всякі такі цікаві речі про себе. Потім ми публікуємо цей пост у Фейсбуці, і кожен бажаючий може зробити ставку. Тобто, тільки ми хочемо наголосити, що ставка робиться не на людину, тобто ви купуєте не людину, а її час, щоб вона вам про це розповіла, щоб дізнатися щось нове. Тому саме треба писати ось такі ось цікаві речі, чим ти можеш поділитися, зацікавити людину, щоб вона поставила ставку. Це буде тривати десь до 15 грудня. І ось та людина, яка зробила останню найбільшу ставку, вона вже, так сказати, має право на зустріч з цією людиною. Мінімальна ставка яка там? Мінімальна 20 гривень. Зрозуміла, як взагалі організовуються зустрічі? Ну, наприклад, там брали хлопця, брали дівчину, там купили, придбали за її час. І хто взагалі їх... Як вони зустрінуться? О, зрозуміло питання. Також хочу додати, що хлопців може купувати хлопець запросто. Дівчинку може купувати дівчина. Це вже неважливо. Кожного року взагалі було так. Людина скинула гроші, вони там поспілкувалися, все. Цього року ми хочемо зробити таку фішечку. Це буде саме з нашого осередку. Планується зустріч, яка буде саме... В цілому будуть всі збиратися, не окремо, там буде можливість також познайомитись із іншими, які там робили ставки. Всі, хто так. приймав участь в аукціоні, так? Так. Зустрінуться? Так, всі разом. Угу. А потім вже там будуть спілкуватися, може там, ну просто познайомитися з Миколаєвом ближче, дізнатися, які взагалі у нас тут є люди. Тому що я ось також не з Миколаєва, я приїхала сюди 3 роки тому на навчання, я нікого не знала. Якось вже Артур казав, що розширилося коло знайомих, так і відбулося. Я дізналася, що тут у Миколаєві є також люди, молодь, яка цікавиться тим, щоб наше місто розвивалося. Щоб не їхати з нього, а ось спочатку щось робити для цього міста та його любити. А ось мені цікаво, в аукціоні беруть участь тільки миколаївці чи, наприклад, з інших міст теж? Ні, усі бажають. Це і Київ, і Львів. А як вони зустрінуться? Наприклад, якщо з Києва хтось... 1000 кілометрів А, ну з Києва там взагалі 500. Ну, зі Львова навіть 1000 кілометрів це... Ну, хто до кого їде. Не можуть домовитися, як вони хочуть, так. Або вибрати якесь інше місце, тобто, наприклад, вони домовляються, чи організатори? Вони домовляються. Можуть в Києві, можуть взагалі поїхати кудись в Ужгород і там зустрітися. Але вони все ж таки можуть приїхати на спільну зустріч у Миколаїв. Куди є зібрані кошти підуть? Ці зібрані кошти ми, як і кошти з балу, збираємо для того, щоб зробити якісь подаруночки для діток, які знаходяться у лікарнях. Ось. І що треба, щоб взяти участь в такому аукціоні? Заповнити анкету, знову. Заповнити анкету, ну, реєстраційну, знову. Також. Там вказується, як я вже зазначала, фото, короткий опис та контактний телефон для контакту з організаторами. Зрозуміло. І хотілося б почути, які ж все ж таки плани на майбутнє. Є ще якісь плани, є ще якісь заходи, про які ми сьогодні не говорили з вами? Ви знаєте, наша організація, вона актуальна, буде актуальна, доки будуть зацікавлені люди, щоб вона розвивалася, щоб розвивалися молодіжні ініціативи. Тому в проєкті буде все більше і більше. А які саме? Які саме? Ось планується такий проєкт, тобто він не планується, буде, до речі, сьогодні не тільки буде літературник, а на 18.00 ми стартуємо з проєктом «Пишу без меж». Це стосується проєкту, ну, прийняти участь, звичайно, можуть усі бажаючі, але загалом це журналісти, ті люди, які хочуть навчитися писати статті, брати інтерв'ю. Тобто ми залучаємо всяких таких успішних людей Миколаєва, плануємо з ними зустріч, потім усі бажаючі, які зареєструвалися на цю зустріч, вони беруть інтерв'ю у цієї людини, потім пишуть статтю. У нас навіть вже є сайт, куди будуть ці статті заливатись.
Це Ось. о 18-й годині, знов де буде На проводитись? центральному ринку, тобто навіть не на центральному, зустрічаємося там, де НКІ. А Біля потім вже корпусу. так. Так, це те, що буде сьогодні. А взагалі так. Так, ще я знаю проект стереотипів. Що це за проект? Це вже проект планується після Нового року, я думаю, тому що ось потрібно якось зі святами. Ось. Цей проект також координатора ще немає, шукаємо бажаючих. Ми, знаєте, існують стереотипи. Щось там, навіть не знаю, який приклад подати. Блондинка. Так, блондинки. Всім відомий такий стереотип. І ось ми хочемо, наприклад, запрошувати людину, яка буде руйнувати ці стереотипи. Ось я блондинка, але ось мої, так сказати, досягнення. Я так зрозуміла, це ще в розробці, все в планах, так? Добре, дякуємо вам, що були сьогодні у нас в ефірі. Ми дуже з вами цікаво поспілкувались, дуже цікаві теми. Запрошую вас ще, щоб ви ще більше нам розповідали про те, що проводиться дякую. В нашому місті. Обов'язково. В ефірі була програма «Це вас хвилює». Зустрінемось наступного тижня.